А зараз про спорт, тому що свято футболу, свято є й на футбольному полі. Сьогодні в Києві відбувся традиційний кубок нескорених, змагання, в якому беруть участь ветерани АТО та ООС. Одним з глядачів турніру був наш Віктор Глухенький. У нього розпитаємо більш докладніше. Вікторе, розкажіть нам, як там відбувався турнір, хто був, хто переміг? Доброго дня! Гарна погода – це не лише привід, як сказала моя колега, ведуча погоди, гуляти по Києву, а й відмінно провести час з користю для здоров'я, зайнятися спортом, зіграти в футбол. Сьогодні відбувся вже традиційний кубок нескорених, це кубок, в якому приймають участь ветерани АТО та ООС. Це хлопці, які реально боронили Україну на Сході. Це всі хлопці, які грали сьогодні, всі вони мають поранення, контузії. Ми навіть бачили одного гравця, в якого не було кінцівки, не було однієї, частини однієї з ніг. І він при цьому бився на полі хоробро, з душею, як то кажуть, не жаліючи живота свого. Власне, так, як і боронив нашу з вами батьківщину на Сході. Отже, в цьому турнірі сьогодні прийняли участь 4 команди, і може здатися так, що ніякого турніру і не було, але насправді хлопці просто по солдатському швиденько зіграли, отримали свої нагороди та і поїхали до себе додому. Отож, сьогодні зіграла команда збірна Києва, команда ДШВ, тобто десантно-штурмових військ з міста Житомир, команда Черкаські козаки, зрозуміло, що з міста Черкас, та команда Волинь ЄС з Луцька. І саме ця команда і стала переможцем. Це вже четвертий кубок для команди Волинь ЄС. Ну, це така собі Барселона, так, серед всіх учасників Кубку Нескорених. Дуже, варто сказати, була напружена боротьба, і якщо отак просто б завітати на цей стадіон і подивитися на те, що відбувалося на полі, могло скластися враження, що це був геть не товариський турнір, бо ж заруба була така, що було навіть чутно, як кістки так трошки хрумтять, так? Власне, нагородження провів президент УАФ Андрій Повелко, також одним з глядачів та тих, хто нагороджував переможців, був легендарний динамівець Олексій Михайличенко. Про головну місію цього кубку ми, власне, і спитали у Андрія Повелка, тож далі його пряма мова та пряма мова капітана команди-переможниці. Наша мета, щоб вони частіше спілкувалися на футбольному полі, частіше один одному допомагали перемагати на змаганнях. Ну, а наше кожнодневне завдання – це все робити для того, щоб в них була така можливість. На кожному турнірі команди всі хочуть перемогти, як не круті, це спортивний інтерес. І всі бажання, всі це на полі, емоції, вони все емоції, а ми поза полем, ми так само спілкуємося, дружимо, обнімаємося, ніхто ні на кого не має ніяких образ. Тобто вважаю, що це все-таки дружній турнір. Дуже символічно, що цей кубок нескорених відбувся сьогодні на Покрову, на День захисників та захисниць України. І нас запевнили, що цей кубок, ця ініціатива триватиме. Взимку цілком можливо відбудеться кубок нескорений вже у закритому приміщенні. Бійці АТО та ООС будуть розігрувати його не в міні-футболі, а у футзалі. Студія.